Пані Людмила розглядає картини свого сина. Каже, найбільше їй подобаються автопортрети. У них Максим такий щирий, усміхнений. Жінка досі не може повірити, що його вже немає серед живих. То сонечко таке, що ніхто би і не міг подумати. Я от перечитувала вчора останні переписки наші. Він до такої степені, я була уверена в тому, що з ним нічого не простане. Нічого не може пройти тут раз. Я живу рядышком біля кладбища, бігаю до нього чуть ли не кожен другий день, розмовляю з ним. На третій день повномасштабного вторгнення Росії Максим Плеша добровольцем вступив до Збройних сил України. Боронив батьківщину в найгарячіших точках, а 23 серпня минулого року загинув на полі бою. Максим здобув освіту в Закарпатській академії мистецтв, був художником, писав у різних техніках. У день річниці смерті його роботи виставили в художньому музеї Йосипа Вокшая. Тут представлені роботи, які були створені упродовж усього творчого життя молодого митця, мистецьке соло якого обірвалося дуже рано. Він захоплювався всіма видами мистецтва – графічними видами, акварель, пастель, чорно-біла графіка і, звичайно, живописом. Для нього головне не тільки зовнішню подібність передати, але він намагається показати внутрішній світ людини. Побратими пам'ятають Максима Плешу як надійного друга. А ще згадують, і на фронті чоловік у вільний час намагався писати. Його фронтові замальовки теж представили на виставці. Коли ми з ним почали служити, а це було з перших днів, Максим показав себе порядною, душевною, спокійною, врівноваженою людиною. Людина, яка допомогла мені при виконанні бойового завдання, і іменно це завдання наше, воно виявило його кращі риси, як мужнього воїна. У свої 32 роки життя Максим відреставрував не одну церкву. Писав чимало робіт, які виставляв на персональних виставках. Чоловік любив природу, батьківщину, свою донечку Софійку та життя. Був доброю та чуйною людиною. Таким назавжди залишиться в серцях усіх, хто його знав. А виставку його робіт зможе оглянути кожен охочий до кінця серпня.